Привіт, Україно! Сьогодні дискуємо вже другий слід, другий раз після збору урожаю наших ранніх зернових. Зараз знаходимося на полі після озимої пшенички. Все знімати не буду, зніму, як то кажуть, зразочок, як ми працювали, в принципі, всюди. І яка ситуація у нас всюди, бо приблизно однакова на всіх полях. Значить, зараз ми знаходимося на полі після озимої пшениці, як я сказав раніше. Медитуємо, дискуємо, кому як зручно, на МТЗ, нашою дисковою бороною, правда, без коточка. Чому? Тому що, нахитнувся тут правий підшипник на котку. Можна було його замінити і працювати прямо з котком, але було, в принципі, вирішено, що ґрунт зараз не сухий, груди особливої великої немає, і бить коток якесь не стали вже, бог з ним, бо, як мінімум, скажімо так, надіємося, що ще одним дискуванням перед основним обробітком ґрунту ми обійдемося, а там покаже час. Тож, каток я не втратив, не десь потеряв його, все нормально, він вдома. Значить, 12 км на годину, як я і казав, 7-ма підвищена, наругу над двигуном я не роблю, якби не на всі оберти, нормально тягне. Чуть-чуть там буває колись піддимлює, то таке. Значить, що у нас ситуація по полю? В принципі, на всіх полях, плюс-мінус там отака от ситуація виходить. Є трохи падалиці, культури, є амброзія, є соняшники, є міщі, є лобода, щариця. Тут лободи, щариці я не бачу зараз. Маленька ось є. Манюня є лобода, дещо більша амброзійка, ще насіння не викидає, тобто робимо, в принципі, вчасно. І падаличка соняшника є, десь бачив, десь була. Падалиця пшениці є, небагато, на око так небагато. Ось міщій. Міщієць є отакий ось, вилазить. В принципі, більш-менш вчасно працюємо. Значить, трошки раніше, сьогодні ж була така зухвала спроба замість дискування зробити культивацію, тому що перше дискування, в принципі, було достатньо якісно зроблено, глибина обробітку була десь до 7 см, і хотілося якби зекономити час і трошки палива. По паливу там плюс-мінус літра, тут, порівняно з дискуванням, але ж ні. Таке я проїхав, це 20 метрів. З культиватором, в принципі, він виривав все, але це все-таки КПС-4, не стерневий культиватор, тому ось дивіться, отакі кубки ми отут наклали. Ось такі горбки. Підняв, почистив і поїхав додому, підчепив БДТ і вперед. Значить, що у нас по результату, що виходить? Виходить ось така картинка. Ось вдалечині бачите, я думаю, там як було до проходу, як після, але зараз я відійду, я думаю, від трактора далі, і буде видніше. Ось отак я стою на межі. Трошки перемішуємо і ще соломку з землею, і бур'янці вириваються. Ось амброзія ось вирвана, така достатньо велика була. Скоріше за все, якийсь десь щось, відсоточок, якийсь та й залишиться. Зараз глибина обробітку, скільки лізе вона там, я думаю, в принципі, сантиметрів на 7 лізла. Буває, якось підкидує від соломки, то все діло пусте, особливо, якби погоди воно не робить. І реп'яшок навіть отакий ось знайшов, теж вирвало. Нормально. Власне, те, що і хочемо. Пощастило, звісно, що... зараз мене мурахи ще з'їдять. Пощастило, що волога земля. Дощик пройшов буквально, дня три тому. Такий дебелячий дощ, в міліметрах нічого не знаю, нічого не міряли, не заміряли. І волога земля, і виходить нормально, легко виривається. І бур'янці якраз пішли ще від вологи. Тобто, нормально. Нам тільки на руку, як то кажуть, це все діло. Значить, що у нас? В принципі, знімати... Це все діло знімати всюди не буду, зніму тільки на цьому полі. Зараз по-старому, як ми колись робили з екшенки, назнімаю цікавих таких більш-менш кадрів. І коли завершу поле, вже попрощаюся з вами по-людськи.
Ну що ж, все, роботу завершено. Отака картинка у нас на полі зараз. Звісно, на краях тут майже чорна рілля получилася, бо ну, чимало ж разів на розворотах, там на все розвертаєшся і їздиш по одному і тому самому сліду, і тому солома тут вже перемішалася так добре, взагалі, наскільки це можливо. Ну, я маю на увазі ось чорна лінія ця по центру екрану, як бачите, я йду ось там ось. Тут соломи майже зверху, ну, я не знаю, 20%. А так, ну, нормально. Ефект від соломки там так, як в минулому році, перед підготуванням, як то кажуть, до основного обробітку, нічого страшнішого не сталося. Ну, маса дещо більша, але, тим не менш, все рівно, ну, нормально. Загалом нормально. Вживу це виглядає, все нормально. Так що отак от, на цьому будемо прощатися, отакі операції, як я і казав раніше, приблизно будемо ми робити на всіх, або майже на всіх шматках, ну будемо дивитися, що там до чого. Будемо спостерігати і далі, якщо дощі там чи ще, може і ще раз прийдеться дискувати, ну нічого страшного, то аби все в толк, як то кажуть. Дякую за перегляд, лайки, підписка, коментарі, до побачення, Україна!